Невдовзі дерева почнуть скидати своє вбрання. Спалення листя загрожує штрафуванням. Ба більше, такі дії несуть значну шкоду для екології. Чи підтримують містяни спалення сухої зелені? Запитаємо. Частково. А чому так? А куди їх дівати? Приватний сектор, куди їх дівати? Приватний сектор теж потребує для того, не всі його на гуму спускають, а іноді треба і спалювати. Ні. А як тоді боротись з тими, хто палить листя, на вашу думку? Ну, насамперед, мені здається, що з ними якось боротися, ну, по-перше, важко, по-друге, це потрібно, щоб люди самі усвідомили, мені здається. Більше примусово якось їх законодавчо, можливо, типу вже закріплено, але навіть це не завжди допомагає, тому мені здається, що просто теоретично пробувати донести людям, що це шкідливо. Якби це питання вирішувалось на рівні місцевому належно, про його утилізацію, то, звичайно, б такого питання не виникало, розумієте? А так, куди його дівати? Немає куди, розумієте? Ось, я вважаю, що це проблема. Ні, десь хіба що за городом, бо так. Городів не є. Як на вашу думку, потрібно взагалі боротись з тими, хто палить листя? Ну, напевно, хоча б штрафувати якось. Ну, щось треба робити однозначно. Наразі можу сказати, що ні. Ну, листя, трава – ні. Мабуть, на це мають бути якісь органи, які цим мають займатися окремо. Тому що це дійсно серйозна проблема наразі. Ні, не підтримую. Тоді, як на вашу думку, потрібно боротися із тими, хто спалює все? Дивіться, в мене слід, я проживаю в селі, в мене також ця ситуація виникає. В мене є смітники, які просто приїжджають, забирають цей мусор і вивозять там на сміттєзвалище, і все, а так проблеми вирішуються. Бо тим, хто палять листя, викликають поліцію, і я там не знаю, як вже вирішують ці проблеми з поліцією, бо це порушення закону є, і там штраф, здається, ну, доволі великий за палення листя. Я думаю, варто якусь відповідальність запровадити, можливо, збільшити штрафи за це, щоб людям, можливо, збільшити якусь соціальну рекламу про це, щоб якось більш інформувати населення про те, що так не можна робити і не потрібно робити, бо це реально шкодить нашому довкіллю і дуже багато пожеж зараз через оце постійне спалення листя і не тільки листя.